Найбільша криза відносин в взаємині Вашингтона і Москви зараз на найнижчій точці. Російського посла Москва відкликає, кажуть, для консультації. А нова адміністрація Сполучених Штатів готова вдарити по Кремлю ще й додатковими санкціями. Про наймасштабніший для адміністрації Байдена міжнародний конфлікт та про його наслідки розкаже Дмитро Анопченко. Все почалося з інтерв'ю президента Байдена телеканалу ABC, яке, в принципі, не обіцяло сенсації. Ви ж знаєте Володимира Путіна? Думаєте, він вбивця? Угу, я так думаю. А яку ціну він має заплатити? Він заплатить свою ціну. Цих висловлювань виявилося достатньо, щоб провідні світові ЗМІ просто вибухнули гучними заголовками. Байден сказав, що вважає Путіна кілером. Президент називає президента Росії, вважає його вбивцею. Наймовірніше, за цими словами, не було якогось зовнішньополітичного підтексту або продуманого плану. Байден просто сказав, що думає. Але це зараз максимально загострило взаємини Вашингтона і Москви. У Росії кажуть про істерику. Путін у відповідь побажав Байдену здоров'я, вочевидь натякнув на вік американського президента. Російського амбасадора в США викликають до Москви. Поки що для консультацій гірше в дипломатії може бути тільки взагалі посла відкликати або зовсім розірвати дипломатичні відносини. За словесною баталією, тепер підуть ще й санкції, оскільки американська розвідка вважає, що особисто Путін був натхненником брудної інформаційної кампанії проти Байдена і демократів. Телекомпанія CNN отримала з джерел у Білому домі перші подробиці. Додаткові санкції ведуть і проти Росії, і проти людей, близьких до Путіна. Американські високопосадовці натякнули моїм колегам, що запровадять їх вже наступного тижня. Ми вже бачили санкції через отруєння Навального. Знаємо, що в США є практика не вводити обмеження особисто проти лідерів іноземних держав. Тож припущу, що це не будуть заходи покарання, спрямовані особисто проти Путіна, але опосередковано він теж заплатить свою ціну. І все це може бути свідченням кардинальних змін у підходах Вашингтона до відносин з Москвою. Це не таємниця. Частина команди президента Байдена переконувала його не розривати відносини з Росією остаточно, а зберегти стратегічний діалог в тих питаннях, які є в національних інтересах Сполучених Штатів. Зокрема, щодо Сирії, КНДР, щодо Афганістану, ну і врешті-решт щодо України. Навіть розглядали варіант приєднатися до Нормандської четвірки і напряму взяти участь в переговорах щодо Донбасу. Але останнє інтерв'ю ABC, навмисно чи ні, стало переламним моментом. І реалізація цього плану, цієї стратегії, не скажу, щоб тепер неможливо, але буде надзвичайно складною. А от чи дійде до повного припинення діалогу і навіть до нової холодної війни, про що вже почали говорити політологи, остаточно стане зрозуміло наступного тижня, коли будуть оприлюднені чергові чорні списки. І стане видно, наскільки жорсткими є нові антиросійські санкції. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».